Представники влади вручили відзнаки учасникам антитерористичної операції, операції об'єднаних сил та волонтерам. Ветеран АТО Тарас Ковалик отримав державну нагороду «Орден за мужність 3-го ступеня». Це для мене пам'ять про тих людей, які вже не повернуться, яка буде мені нагадувати про те, що потрібно продовжувати боротися за цю державу. Тому для мене це пам'ять про моїх друзів. Христина Фетіса отримала відзнаку за волонтерську діяльність. Вже 6-й рік поспіль ми працюємо на спільне благо, на благо України. Ми разом стараємося відвоювати наші кордони українські, і ми будемо працювати до перемоги. Відзнаку отримує наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Мені дуже приємно, що сьогодні 9 наших козаків нагороджено грамотами, подяками, цінними подарунками. Вчора до Дня Збройних Сил України вирушила волонтерська поїздка на схід в Луганську та Донецьку область. Зараз хлопці під'їжджають вже до Донецької області, де повезли багато волонтерської допомоги. Це і маскувальні сітки, продукти харчування, багато інших речей. 47 разів як волонтер на передовій побував Сергій Ліпянін. Приходилось ночувати і в бліндажах, і в шахтах, і в землянках. Умови бойові, тому хвала нашим Збройним силам, хлопцям за це мужність і терпіння, які вони проявляють, живучи в воді, в болоті, в снігу, але все рівно виконують своє завдання. Пам'ятні відзнаки отримали рідні бійців, які загинули на сході країни. Сьогодні, в День Збройних Сил України, я хочу, перш за все, вшанувати світлу пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Хочу подякувати всім тим, хто служив, пройшов бої, окопи, слякоть, морози, вистояв, не зламався і повернувся додому. Хочу подякувати волонтерам, які з самого початку були разом з Збройними силами України. І ще я хочу побажати здоров'я всім тим воїнам, які зараз на передовій тримають мирне небо над Україною. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.